Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота і ми починаємо. Українська музика звідусіль. Ми її слухаємо, чуємо, наспівуємо і вона вже розлітається світом. Сьогодні ми вам розкажемо, як створюються музичні кліпи. До нашої студії ми запросили тих людей, які створювали музичний контент. І саме про один із таких кліпів ми поговоримо. Отож, Роман Шестопал, голова громадської організації «Об'єднані Надію», і Олександр Горбатко, автор музики і слів пісні і виконавець також. Дякуємо, що ви добрий сьогодні день. З нами. Добрий день. Отож, перше питання – це чому саме ви вирішили брати саме такий напрямок, чому вирішили створити кліп, і наскільки це зараз важливо, на ваш погляд? Будь ласка. Доброго дня. З паном Олександром ми познайомилися на проведенні з одного з поетичних діалогів, які започаткувала наша громадська організація. Ми пана Олександра дізналися як молодого поета, а потім на цьому вечорі він нам відкрився як співак, автор і виконавець пісень. На цьому вечорі він заспівав трішки іншу пісню, але після нього він нам надав свою пісню «Переможемо». І я проявив ініціативу і запропонував Саші зняти на неї кліп, оскільки цю пісню повинна почути вся Україна. Це наскільки патріотична і підіймаюча дух пісня, яку не можна залишити тільки в його збірках або добірках. Тоді я вам запропонував зняти разом кліп. Ми підключили режисера Ващенко Вадима, це також член нашої громадської організації. Ми придумали з ним сюжет повністю, знайшли і Сашою також разом, ми втрьох це все продумали і погоджували. В Дніпрі знайшли оператора Олександра, він зняв кліп, нам скомпонував усе. І ми приїхали сюди, звернулися до Агішева Дмитра Євгенійовича, замісника 239-го центру підготовки військових підрозділів. Ми звернулися, надали їм пісню, вони послухали, погодили, і хлопці наскільки пройнялися цією піснею словами, що згодились всіляко нам допомагати. І вони там брали участь також і у зйомці кліпу, так? В зйомці кліпу брали участь військові, інструктора, які були задіяні, вже працювали в бойових діях АТО і в повномасштабному вторгненні. Це бойові офіцери і також хлопці, яких вони готують для подальшої війни. Це всі кадрові військові. Ми зараз бачимо зйомки, ми бачимо зараз, це кліп, але я думаю, що повну версію можна почути на платформах музичних, і це можна зробити, а ми зараз просто бачимо, як це відбувалося. І що тут є і робота монтажерів, і робота звукооператорів, звукорежисерів, і звичайно, що на студії ви це писали, і є тут, видно, що тут зйомка. От зараз, Саша, це ви? Так. Я вже захоплено дивлюся. А ви написали цю пісню, виходить, коли? Давайте скажемо, що від початку війни, раніше я не писав пісні, тільки почалася війна, я не міг нічого писати, ні вірші, нічого не міг писати. А потім з'явилися пісні. Деякі були з них такі надто ліричні, а от цю пісню «Переможемо», мені хотілося закласти у неї якийсь особливий такий смисл, особливий меседж для усіх українців. І пісня писалася тривалий час. А і чому? Музика, чому і слова. Так склалося. Мабуть, певні емоції вони народжувалися так само, як і народжувалася пісня. Так. Ні, слова писалися легко. Просто для цього потрібен був час. Ви її переосмислили, і тепер пісня вже вийшла у повному обсязі, вже можна її слухати на різних платформах, вона вже звичайно. Є, так? От зараз, наскільки важко чи легко молодим виконавцям, адже зараз ринок український наповнюється саме нашим контентом, і ми нарешті починаємо слухати наше українське і маємо змогу обирати. Тобто є щось для нас більш підходяще, є менш, тобто на різні смаки. Зараз ось ця пісня, вона справді, якщо вона має таку патріотичну основу, вона повинна бути в топах. От як цього досягти? На ваш погляд взагалі? Можливо, на ваш з Романом? Чесно кажучи, я не знаю, як цього досягти, але мій меседж, мені хотілося закласти, щоб в цій пісні була душа. І у кожному слові, і у кожній ноті. І мені здається, тільки тоді вона потрапить у серце кожного. Угу. І тоді це буде топ, я думаю так.
На мою думку, дана пісня обов'язково може потрапити в топ, оскільки це патріотична пісня, як і для хлопців, які воюють. Це та пісня, яка буде надихати їх підтримати в моменти штурму, захисту. І це та пісня, яка підтримуватиме наших людей, наших цивільних, які вже, як часто говорять, втомилися від війни, да? Вони вже, деякі з них зневірюються. Оця пісня, як грім, як гімн перемоги повинна звучати в їхніх серцях, вони не повинні зневірюватися в перемогу, оскільки перемога наших хлопців також залежить від нашого тилу. І ми потрібно їх підтримувати морально, надавати їм. Ви знаєте, людям не вистачає якихось там артилерії чи зброї, а інколи не вистачає просто підтримки. От ми хочемо цією піснею підтримати наших військових. Через це була певна так проговорена, що тут обов'язково повинні бути залучені військові, щоб вони знали, що це пісня для них, про них. Да, і вони, наші герої. Вони ті, хто здобувають нашу перемогу, щоб наші люди не зневірювалися в Збройних силах, а любили їх і підтримували. Ну так, та зараз, мабуть, майже в кожного є родичі, які воюють, якщо або самі вони, або їхні родичі, тобто це взагалі така справа всієї України, тут не може бути інших взагалі думок навіть, тобто ніякої зневіри, нічого абсолютно. Тобто тут якраз ми підтримуємо, даємо той ще один поштовх, який допомагає. Тобто це якраз от той меседж, який ви, от Саша, ви правильно сказали, що ви з самого початку його вкладали в цю пісню. Мене ще таке питання, чи могли би ви заспівати нам трохи? Переможемо? Так, ну частинку, тому що ми ж кліп вже подивилися, але це відео, і бачили, що ви там так гарно співали. Над Україною котиться грім та переможний почуємо дзвін. Світле серце героя помножить утроє віру в мир благівісті. Несе людям воїн над Україною сонце. І луна, і буде мирна неодмінно весна. Хронік він чорно-білих у очах надсміливих. І з вогню ми постанем, мир в країні настане. Хвилювання важко перебороти, вибачте. Дякуємо, Саша, все чудово, чудово, Олександр. А ви знаєте, що маєте такий особливий голос? Що то, який тембр? Я не знаю, головне, щоб співала душа, чесно кажучи. Головне, не знаю, відчувати і правильно, щоб тебе відчули люди. Мені здається, це головне. І головні слова, які під час зйомок сказали нам військові, що от саме ця пісня їх заділа за душу, заживе, і тому вони хотіли взяти участь у зйомках кліпу. Вони спочатку її послухали, для мене це для автора головне. Вже погодились. Я вам просто скажу, що ви ж бачите кліп, да? Він знімався не з одного дублю. І коли хлопці з нами були з самого ранку і до пізньої ночі, там ми його знімали до 10-ї, до пів на 11-ї, і вони все неодноразово виконували всі ті якби забагання автора, режисера, який ми це все проговорювали, вони, ви розумієте, в хлопців була душа. Вони вкладали також разом з нами. От як Саша вложив душу в цю пісню, він вложив душу, написавши музику, слова, а хлопці вложили свою душу в виконання, підтримку нашого кліпу. Вони разом з нами вірили. Вірили і вірять у перемогу, і в те, що це для них. Ну так, треба було зробити цю роботу. Справді, вони вже не дивились на час, на те, що вони всі вже втомилися. Насправді, зранку до вечора це справді така серйозна робота. І хто телевізійники, то вони знають, звичайно, що це таке. Дмитро, інструктор, який разом з нами був, і його рота була з нами задіяна. Друга рота була задіяна разом з нами. Він сказав, я послухав пісню, послухали ми хлопці, ми будемо робити все, що ви скажете. Ви не розумієте, наскільки це було душевно, наскільки це було мотиваційно для нас. Ми для них зовсім чужі люди, які приїхали, в них тренування, в них там подальше військові дії. Ми приїхали до них, і вони прийнялися і сказали, ми будемо робити все, що потрібно.
Це... За що їм величезне спасибі і наша шана. А от зараз ми бачили ці світлини. На... Що на тих світлинах? Це вже процес знімальний був. Процес. Ну, дуже класні, до речі, такі світлини вийшли живі. Таке враження, що от хлопців не треба було просити за зайве. От вони самі виконували те, що вони собі відчували, так? Другий так. день зйомок, уже хлопці говорять, що давайте будемо щось робити. Якщо перший день ще була така притирка, а другий день вже всі хотіли вже, щоб розпочався знімальний день. Ми таке, якби за ці два дні зйомки, ми стали як однією сім'єю, як зріднилися з ними, вони вже розуміли, робимо це, вони не було супротив одних. Угу. Вони деякі моменти вони навіть підказували, да, давайте допомагали, отак. Допомагали, хотіли зробити краще. От, оце по-військовому правильно, оце отак, оце не буде, якби так сказати, ну, щоб не видно було, що це награна чи постановки. Оце дійсно в військових діях отак. От давайте зробимо отак. Вони також були, так би сказати, свого роду режисерами нашого кліпу і учасниками, режисерами. Це, як би сказати, не можна сказати, що це тільки наша праця. Це праця всіх, і також це їхня праця, їхня частинка, їхня, ну. І тому це надцінно для нас. А які локації ви використовували? Ми там бачили, що це ліс. Ну, я маю на увазі, що все одно треба було, щоб це було щось схоже на природу, на такі умови, в яких ведуться військові дії. Правильно? Да. Ось про це розмова. Чи ви обирали щось зовсім не схоже на це? От там локації деякі були за військовими частинами, а так це... Локація 239-го центру навчальної підготовки військових підрозділів. Вони дали згоду. Вони передивилися кліп, щоб ніде... Нічого не, зайвого не потрапляло, так, і все можна було зробити. Це було тільки з їхнього погодження. Ми вже далі його демонтували і робили повну підготовку його. Ну так, так. Звичайно, розуміємо, що в умовах сьогоднішніх, то, звичайно, потрібно дуже обережно робити такі роботи. От я хотіла запитати, чи ви, Саша, ще будете створювати такі кліпи? Бо часто так трапляється, що люди там 2-3 роботи зробили, а потім кажуть, ну це настільки важко, тим більше... Що якщо немає такої підтримки, як хотілося б, але ж тут була у вас. У мене була підтримка. Я зрозумів. Я хочу подякувати безумовно Роману Шестопалу, тому що без нього, без його участі, без його оцієї ідейності, проект би не відбувся так, як він відбувся на сьогодні. З приводу того, що створювати, однозначно ми щось будемо створювати. Я сподіваюся на подальшу допомогу і підтримку. І ми вже, я не знаю, чи можна говорити, вже ми приготували деякий сюрприз для хлопців. Хай сюрприз залишиться сюрпризом. Тобто робота триває. Триває. Так, хлопці ж не дивляться зараз прямі ефіри в більшості. Саша, наскільки прийнявся зйомками кліпу, що він, повернувшись додому, написав про хлопців пісню. Уже він написав нову пісню. І вона вже є, вона називається «Невразливий». І сьогодні ми їм її презентуємо. Це для них сюрприз, це буде перша, пісня це зазвучить на людях вперше. І вона для них і про них, і надихнувшись від них, він написав цю пісню. Я вас вітаю. Справді, це два дні вони не пройшли просто так. Ось так народжуються нові роботи. Тільки і у творчих людей саме так і відбувається. Лише тоді, коли є що сказати, є що донести. А як ви, взагалі, з приводу українського контенту, як ви думаєте, чи достатньо зараз усього і що нам потрібно розвивати, в якому напрямку рухатись далі? Надзвичайно багато української музики, мені здається, і у пересічного глядача і слухача є вибір. Моя особиста думка, знову ж таки, я повторюся, що, на мій погляд, мало душі. Все-таки слова потрібно добирати надзвичайно точно, щоб вони потрапляли в серце. Знову ж таки, тавтологія, все просто, все насправді просто. Не треба ускладнювати. Чим простіше, чим зрозуміліше, тим, мені здається, якомога швидше українське стане дійсно українським, справжнім українським. Романе, ви як думаєте? Я вважаю, що українська музика з початком цього повномасштабного вторгнення, вона зазвучала по-іншому, і це саме час для відкриття нових талантів. Якого ми такого, як Саша, ми знайшли,
підтримуємо все яке. Я бажаю, щоб і всі інші люди, хто можуть, хто бачить поруч з собою талановиту людину, підтримали і допомогли розвиватися, оскільки от таких митцях і, як би сказати, знаєте, казала Лена Костенко, я люблю свою країну, бо в Україні що і немає, як вона була в нас на Полтавщині. От, щоб вони змогли показати і нашим, і тим людям, які знаходяться за кордоном, наскільки наш українська нація чудова, наскільки вона незвична і індивідуальна. І контент український повинен бути лунати скрізь, ну він должен доходити до серця, до душі. Абсолютно з вами погоджуюсь. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні прийшли до нашої студії, розповіли про свої роботи, показали. І дуже хочеться, щоб і ця пісня, і усі інші, до яких ви будете торкатися, які ви будете створювати так з душею, з серцем, щоб ці пісні лунали, щоб їх було частіше чутно, і взагалі, щоб український контент наповнювався саме такою щирою музикою, яка є сьогодні серед наших виконавців, наших українських виконавців. Хай слова стануть пророчими цієї пісні. Дуже дякую вам, а ми зустрінемося за декілька хвилин.